алейкум, і я вітаю наших глядачів, і я рада представити гостя нашої сьогоднішньої програми. Це дослідник історії музики Ігор Ходжаньязов. Салям алейкум, рада вас вітати. Ігорю, я з таким захопленням читаю ваше дослідження, і я вам дуже вдячна. І почнемо з музики. Як ви зацікавилися музичним мистецтвом Сходу? Все почалося з того, що, звичайно, як завжди всі розказують, почалося з дому. Музика завжди була вдома, я завжди любив музику, а конкретно музику... Я не люблю слово «музика Сходу», тому що хіба, наприклад, Крим – це схід відносно Києва, це південь, це, скажімо, музика середземноморського, так чорноморського регіону, я би сказав. Це південна музика для України. В першу чергу це було через спільне захоплення разом з другом. Він мені там єврейську музику спочатку відкривав для мене. Потім ми разом почали слухати грецьку музику, конкретно жанр ребетіко. Це така міська пісня 20-30-х років ХХ століття. Ось це інструмент в мене на столі лежить. Грецький інструмент. Це грецький інструмент, да, це грецька баглама, або багламазакі по-грецькому, ще по-іншому називається, вона маленька, ну, як багламушечка. І ми почали слухати цю музику ребетіко, почали слухати македонську музику, там яку сербську, болгарську. І одного разу, це був 2012 рік, фестиваль «Країна мрій», я приїхав послухати кілька виступів конкретно своїх улюблених груп, і чую, якась прекрасна музика звучить внизу. Думаю, невже це та сама македонська музика, яку я перед цим слухав? Приходжу, ні, це кримсько-татарська музика. Я просто весь вільний час ходив туди на цей майданчик кримський і деяких артистів по 3 рази слухав. Зараз тоді виступав ансамбль «Карасу» і ансамбль Ельвіра Серехаліл. Отак ви познайомилися з кримськотатарською музикою? Так, це був 2012 рік. До того я взагалі не уявляв, як вона звучить. Я цікавився Кримом, але в Україні до того часу дуже мало що можна було знати про Крим, про кримськотатарську культуру. Це було не розкручено, це було невідомо. Якось так... Випадково, просто фактично приїхав, почув, полюбив. Дуже цікаво, якими музичними інструментами володієте ви? Я почав взагалі з барабанів, грав в рок-музику, потім прийшов, коли зацікавився грецькою музикою, купив собі бузуки. Я, як сказати, позичив гроші. Коли поїхав в Грецію, купив бузуки, і це була дуже хороша інвестиція. Я через бузуки, через цю музику познайомився з дуже багатьма хорошими людьми, познайомився з своєю жінкою теперішньою, з своєю улюбленою коханою жінкою, з якою в мене прекрасний син. І далі пішло. Я знайомився з новими музикантами, відкривав для себе нову музику, турецьку музику, болгарську музику. От цей інструмент баглама – це фактично як зменшена версія бузуки. І це теж музичний інструмент з тої самої грецької сім'ї. Якось так логічно з часом перейшов і до кримськотатарської музики, але не просто не напряму. Була проміжкова ланка, були греки Приазов'я. Румеї, уруми, в першу чергу у мене серед друзів знайомих румеї були. Мене познайомив Сашко Рибалко, дослідник. Дуже йому дякую за знайомство, за всі прекрасні речі, з якими він мене знайомить. І він нам в колектив, наш колектив познайомив з вірменином, Сиреном з Маріуполя, який грав в ансамблі «Сартанські самоцвіти». Саме цю грецьку музику, румейську, там, хайтарми, варіава
інші мелодії, які або такі самі, як в Криму, або в тому самому стилі. І розкажіть про ваше дослідження. У вас дуже цікаве дослідження. Ви досліджуєте кримськотатарську музику. І так досліджуєте, що я теж музикант, і я була дуже здивована, коли почала ваше дослідження. Що характерно для кримськотатарської музики? Ну, дослідження в мене, як сказати, поки що все ще на досить любительському рівні, тому що в мене немає ніякого наукового керівника, я не публікую свої знахідки на наукових статтях, але думаю, що рано чи пізно і на науковий рівень теж вийду. В першу чергу, що в плані кримськотатарської музики кидається в очі те, що матеріалу є достатньо багато, але дослідження перервалися брутальним чином в 30-х роках, і дуже тяжко їх відновлювати, дуже, як сказати, нормальним чином наукова школа, науковий рух наукової думки не відновився, не продовжився. І, на жаль, приходиться зараз люди заново відкривають все те, що було відкрито в 30-х роках, 20-х роках, і заново приходиться вчити все те, що було вже вивчено тоді. Це величезний кошмар, ситуація дуже страшна. Що саме характерно для кримськотатарської музики? Перше, це те, що кримськотатарська музика, її можна помістити в Балкансько-Середньоморський, Чорноморський один регіон. Вона буде менше мати спільного з європейською музикою, вона буде менше мати спільного з музикою Далекого Сходу, вона буде мати навіть з Середньої Азії буде мало мати спільного, вона буде мати дуже багато спільного з музикою турецькою, болгарською, македонською, грецькою. Це музика, яка виникає на основі арабського макама в часи Османської імперії. Макам, він як музична теорія. Тобто є європейська музична теорія, яка побудована на гармонії, на акордах. Є арабська музична теорія макамна, яка її варіанти є і в Ірані, там система Дазгях, і є в Узбекистані своя система, і в Індії споріднена є система. І ця макамна музика, вона в Османській імперії теж по-своєму розвивається, починаючи десь приблизно з 14-15 сторіччя. І більшість кримськотатарської музики належить до саме такого специфічного варіанту макамної музики, локального варіанту макамної музики. Якщо брати арабську музику, там будуть свої якісь закони. Якщо брати турецьку макамну музику, там будуть свої закони. Якщо брати кримську музику, там свої закони. В кожному з регіональних варіантів будуть якісь свої закони розвитку музики. Наприклад, які? Чим відрізняється? В цьому складність. Поки що ще ніхто не описав кримську музику з точки зору макамів. І я поки що, опановую цю теорію. Я трохи вже знаю про те, як маками функціонують в грецькій музиці ребетіко, але це тільки один невеличкий жанр. Я на початку цього року відвідував майстер-класи онлайн. Дуже прекрасні школи «Лабіринт» накриті. І що саме характерно для кримської музики? Ну, це, по-перше, це не чистий макам, не той макам, який в арабів, не той макам, який в турків, тому що і в турків, і в арабів по-різному маками розвиваються, різні маками вживаються. Взагалі сам макам, якщо проводити аналогію з європейською музикою, європейська музика використовує лади. І європейська музика використовує два основних лади – мажорний і мінорний. І використовує як прикраси їхні якісь видозміни. Тому там в термінології, коли йде аналіз
тої ж там кримськотатарської музики часто використовують там слово хроматизми, там пробують використовувати європейську термінологію, але вона не дуже природня для кримської музики, тому що, до речі, те саме я недавно прочитав і в роботі Асана Рифатова, не пам'ятаю, 30-го року чи якого книжка, він те саме дослівно пише, те саме, що я бачу своїми очима, чую своїми вухами. На відміну від європейської музики, макамна система передбачає, що є багато різних ладів, не тільки мажор-мінор, і в цих ладах ці лади по-різному, кожен має свій характер, і відповідно до цього характеру їх мелодії в цих ладах потрібно по-різному грати, різні фрази характерні для різних ладів. І відповідно в кожному регіоні є якісь музичні ходи, які характерні саме для цього регіону, і в інших регіонах менш характерні. І через це, що бувають характерні для певних регіонів музичні ходи, бувають регіони, які мають спільний набір музичних ходів. Наприклад, якщо брати деякі види кримськотатарських пісень, вони мають спільне з піснями грецьких островів Егейського моря. І тому, якщо ці дві системи мають спільне щось, дуже легко мелодії перетікають від одних до інших в обидві сторони. Тому, наприклад, є дуже відома кримськотатарська пісня «Бачелар Дакістані», і в ній є, дозвольте, я продемонструю. Продемонструйте. Є такий музичний хід. Як там? Пробачте, я зараз перенервував, я зараз не зможу показати це в прямому ефірі. Є на Кіпрі є мелодія і в турків, і в греків. По-турецьки називається «Сархош зайбеги», по-грецьки вона називається «Ганамаджі», це лудильник. І там є, як там, трам-дра-та-ра-та-там-дра-та-та-ра-там-там, трам-дра-та-ра-та-там-дра-та-та-ра-та-та-ра-та-ра-та-там-там. Тобто, на прикладі простої мелодії бачимо, що або однаковим чином думали композитори і в Криму, і на Кіпрі, або був зв'язок, і фактично ми знаємо, що цей зв'язок був, торгівля постійно йшла між Кримом і островами, між Кримом і іншими частинами Османської імперії, і тому таких паралелей не десь достатньо багато, і багато з цих паралелей, варто сказати, ідуть через Стамбул. Стамбул був столицею Османської імперії, це було одне з найбільших міст світу, в принципі. Деякий час його роль можна порівняти з сучасною ролью Нью-Йорка. Люди з усіх країн світу стараються попасти в це місто, стараються зробити там кар'єру, стараються по-своєму щось зробити оригінальне, щоб сподобалося людям. Відповідно, щось стає модне в Стамбулі. Наприклад, пісня придумана десь, умовно кажучи, в Туреччині, в Коньї, переходить в Стамбул, в Стамбулі вона стає модна, і вона розтікається по всіх кінцях імперії, в тому числі в Крим. І в Криму ми вже чуємо якісь пісні про Конью, там, абсолютно природним чином, оскільки ця пісня виявилася достатньо подібна до кримських пісень, її прийняли, її переробили по-своєму, тому що ті пастухи в Коні, які придумали цю пісню, вони співають її по-своєму. Стамбульські, умовно кажучи, ресторанні музиканти, чи там музиканти в казино, які грали їх і по-своєму, вони грали і по-своєму. В Криму зовсім інше поняття про те, що таке красиво, і зіграли по-своєму, припасували до своїх... Мелодія Махам залишався. Плюс-мінус. Деякі варіанти відрізняються достатньо сильно. Наприклад, є така відомий махам Меджбур Олдум.
він, скоріше всього, за походженням теж турецький, але характер абсолютно різний. Як мій товариш Рифат, він казав, що поставив своїм батькам турецький варіант, вони кажуть, о, ні, все, вимикай, так завивають, не можна слухати. А от наш дуже, дуже гарний, прекрасний. Тому що турецький, він більше в чистому макамі, це така музика дуже рафінована, до якої треба звикати, яку треба вивчати, яку раніше грали більше в таких дуже високих колах. Вона справді достатньо складна для розуміння. І коли вона попадає в кримське середовище, там десь, умовно кажучи, не знаю, в 1860-х, 70-х роках, вона в Криму переробляється відповідно до смаків кримських. Місцеві композитори, майстри роблять так, щоб ця мелодія зазвучала по-новому, зазвучала набагато красивіше для кримського самовуха. Угу. А що стосується ритмів, кримсько-татарські ритми, вони настільки важкі, складні. Що можна сказати про ритми? Складні для кого? Чи вони складні для кримських татар? Ну, для кримських татар не складні, загалом це дуже, не всі можуть грати. Це теж я не сказав, дякую вам за таке прекрасне питання. Це теж дуже характерна риса для кримсько-татарської музики і для інших музик Чорноморського і Середземноморського регіону. Ритми нерегулярні, не ті ритми, які вживаються в європейській музиці. Європейська музика знає там ритми достатньо прості, там, які мають там, там, або там, це там 2/4, 3/4, там, та. Кримсько-татарська музика має 2/4, 3/4, 4/4, 5/4, 6, 7, 8 і так далі. Ця особливість характерна для всього Балканського, Балкансько-Чорноморського регіону. Це, можна сказати, місце, де в світі найбільша увага до таких нерівних ритмів. І така кількість цих нерівних ритмів, несиметричних ритмів. Чому? Тому що ці ритми пов'язані з танцями. Це теж особливість кримськотатарської музики, що крім пісень для того, щоб поспівати, які зазвичай без ритму, більшість пісень і мелодій мають ритм, який пов'язаний з танцями. Це характерно і для греків, і для турків, і для болгарів, і для албанців, умовно кажучи. Але всі ці народи будуть мати свій набір танців, який відрізняється від інших. Наприклад, хайтарма кримська, вона ніде більше не існує, крім Криму, хоча, наприклад, ритм буде схожий, умовно кажучи, в Фракії, в Криму будуть схожі кроки, але характер танцю абсолютно різний, характер мелодії абсолютно різний. Зв'язок є, тому що це, як сказати, музиканти їздили туди-сюди, люди переселялися з Криму на Балкани, з Балкан в Крим. Ідеї ходили туди-сюди дуже легко, але в Криму танцюють кайтерму, а, наприклад, умовно кажучи, в Понтійському регіоні, в Караданізі, турецькому не танцюють кайтерму, хоча там теж є такий самий ритм, схожі мелодії, а танець зовсім інший буде. Дуже цікаво. А я відчуваю більш вплив такий балканський, балкансько-кримсько-татарський, ніж турецький. Як на мене, турецька музика, вона дуже відрізняється. Турецька музика відрізняється, але і на Балканах, і в Криму можна сказати, що є основа макамна, яка сформувалася саме турецьких макамів, але пристосована вже до місцевих традицій. Тому, ймовірно, ці традиції були певним чином схожі в Криму і в Балканах початково, тому і пристосування достатньо схоже і там, і там. І якщо взяти, я згадував про македонську музику, в Македонії є такий жанр чалгія. Чалгія – це старовинна музика мусульманських міст.
міста переважно були мусульманські до воєн за незалежність, поки турків звідти не вигнали, і інших мусульман, не тільки турків. Музика майже зникла, але потім в 1960-х роках заново вона стала популярна в Македонії, заново цих музикантів стали запрошувати на записи, і там в 2000-х роках знову був певний сплеск цікавості до цієї музики, нові музиканти з'являлися, які грали. Якщо послухати, які інструменти грають в цій музиці, це буде скрипка, дари, це буде кларнет, і на відміну від кримської музики, там буде уд і канун, як в турецькій музиці. Цих інструментів в Криму немає, але, наприклад, в Криму був сантур. Вот подробно розкажіть про кримськотатарські інструменти. Да. Добре. В Криму був сантур, який був, умовно кажучи, по всьому персо-мусульманському світі. Він десь приблизно абсолютно так сильно поширився в 17-му, починаючи з 17-го сторіччя, наскільки я розумію. Він витіснив інструмент чанг, який був до того, чанг – арфа, перська арфа. І, наприклад, в Туреччині його замінив знов-таки, як сантур замінив чанга, сантура замінив канун. Ці зміни чому виникали? Тому що з розвитком міст зростала кількість людей, яка живе в містах, зростала кількість, росли розміри залів, в яких проводились бенкети, і потрібно було кожен раз сильнішу, голоснішу музику грати. І це одна з причин, чому одні інструменти заміняли інших. Фактично, якщо ми візьмемо сучасний кримськотатарський інструментарій, який буде? Це буде, на весіллі, що ми почуємо. Барабанна установка. Барабанна установка звучить голосніше за дари і за чебук ледову? Голосніше. Тому вона витіснула цих два інструменти. І може один музикант грати замість двох. Що теж економічна точка зору теж дуже вигідно для музикантів і для тих, хто запрошує. Так само труба, інструмент, він проник в кримську музику, в кримськотатарську, наскільки я розумію, десь в кінці 19 століття, бо вже на найперших записах, які можна послухати, там Ашер-Уста з Бахчисарая, прекрасний чал, там вже буде звучати труба, один з головних інструментів. Труба прийшла на заміну зурні, тому що труба голосніша, і, крім того, дуже важливо, зурна – це інструмент військовий, але інструмент військовий в доросійський період. В часи ханства, в часи Османів, в часи Османської імперії військова музика – це була зурна, даул і думбеліки. Зараз, на жаль, всі ці три інструменти дуже рідкісні і... Дуже рідкісні, да. Зараз, як ви казали, це труба, це барабанна установка. Це клавіші електронні, теж вони голосні, вони можуть замінити 2-3 інструменталістів, це теж економічно вигідно. А якщо вертатися знов-таки до труби, змінився тип армії, з'явився кінський кримський полк, змінили музику з місцевої військової, з мехтер маршів на російську військову музику, прийшла труба. Трубачі верталися з армії додому, грали далі вже на трубі. І це те, що відбувалося по всьому світу. Наприклад, в Америці, в США, один з жанрів, який передував блюзу сучасному, це музика барабана і флейти. Це стандартний армійський набір середини 19 століття. Тобто чорні музиканти
навчалися грати музику в армії, потім приходили додому і на цих інструментах грали свою вже музику на цих самих інструментах, і так виник цілий жанр. Це ж відбувалося по всьому світу, в тому числі і в Криму. І в українців теж дуже подібне. Наприклад, в мене на Вінниччині труба як інструмент, він витіснив більшість інструментів ще, я так розумію, що в часи Першої світової війни. Дуже багато музикантів військових знову таки вертались додому. Інструмент голосний, заміняє 3 скрипалів, все. Духова музика набагато краще, набагато сучасніша, вигідніша і так далі. А чи є музичні зв'язки між кримськотатарською та українською музикою? Наприклад, коли я чую західну музику, захід України, я відчуваю різні інтонації. Є таке. Чому? Дозвольте, попробую пояснити чому. Якщо про західну музику, це в першу чергу йдеться про Карпатський регіон. Там музика мала великий вплив румунської музики. Я не знаю, як так сталося, але румунська музика 19 століття просто була дуже модна, дуже впливова, дуже поширилася. Її грають по всіх ареалах навколо Румунії. Тобто в Македонії грають свій варіант цієї румунської музики, там жанри там флоєра, там є інструмент, наприклад, флоєра, що в Румунії, що в Македонії, що в Гуцулів на іншому боці цього ареалу. І плюс ця румунська музика так само зазнала впливу Макама. Вона його по-своєму обробила, вона додала свої якісь особливості стильові. І ці стильові особливості дуже схожі на ті, які є в кримськотатарській музиці. Наприклад, в Криму був раніше поширений, зараз менш поширений, але все одно є жанр таксим. Саме по собі слово арабського походження. Таксим – це імпровізація, вільна імпровізація в макамі, яку придумали араби. Далі воно прийшло до турків, змінилося відносно арабського таксима. Турецький таксим виник. Далі в Криму таксим ще знов змінився, і ця зміна була навіть ще більша, ніж коли при приході від арабів до турків, тому що кримські татари додали перехід від одної ноти, між різними нотами, навколо яких обігрується таксим. Взагалі, за правилами макама є одна нота, навколо якої обігрується, потім все переходить, мелодія міняється, переходить до іншої ноти цього ж самого макама, і вони навколо неї грають. Але правила дуже, так би мовити, дуже логічні, прості і строгі. Кримськотатарська музика дозволяє обігрувати набагато більше нот, і при цьому міняється, як можна сказати, по акордах міняється зміна в межах цієї мелодії. І це теж те саме ми можемо почути, коли слухаємо румунську дойну, жанр дуже схожий до татарського таксима, і він же поширений і в гуцулів, і в єврейській музиці дойна. Це, знову-таки, імпровізація на задану тему. На відміну від таксима, таксим завжди, від арабського турецького таксима, таксим завжди імпровізація вільна. Що в Криму, що в Румунії імпровізація на наперед задану тему. Це те, що подібне. Ще що подібне – це інструменти, але інструменти просто подібні тому, що в Карпатах залишилися трохи більше старих інструментів, які не встигли витіснитися з тої території, але були витіснені з більшої частини території України. І в Криму так само, наприклад, скрипка лишилася головним інструментом, так само і в єврейській музиці скрипка так само лишилася головним інструментом, і це от що теж об'єднує ці музики. Тобто зв'язки в нас є. Дуже музичні зв'язки є. Більше того, і пробачте, дозвольте, навіть в плані пісень є зв'язки. Є пісня «Чалашым»,
Є така пісня. Дуже популярна, яка співається на українську мелодію «Ой, чоботи, чоботи, ви мої». Це весільної пісні з обряду взування чобіт. Ой, чоботи, чоботи, ви мої, наробили клопот, ви мені, тарай-дара-татай, дара-тарататай. Да, мелодія «Ай, чалашим, чалашим, чалашим». Абсолютно. А ця мелодія, цю пісню перейняли Ногаї. Ногаї в набагато тіснішому контакті з українцями були завжди, ніж всі інші жителі Криму. І як українці приймали щось в Ногаїв, так і Ногаї приймали щось в українців постійно. В тому числі і цю мелодію теж перейняли. Да, наш режисер зараз, як приємно серце, мені каже, дуже приємно. Вона в нас теж кримська татарка, але ногайка, їй дуже приємно. А з ким з кримсько-татарських музикантів ви знайомі і з ким вдалося попрацювати? Ой, знайомий я, так вже вийшло, що віддалено знайомий з багатьма, а попрацювати вийшло, в першу чергу, перший музикант, з ким я почав грати, це був Ернест Сархаліл. Ми дуже плідно попрацювали, мені здається, що 2 роки, і все закінчилося через карантин, але я надіюсь, що все-таки ми з ним продовжимо колись грати разом. Це його авторські пісні, в першу чергу, або авторські обробки, народних теж у нас були кілька варіантів. Мені дуже сподобалося з ним грати. Я рекомендую, є в нас всього-навсього там запис 4, можливо, пісні, але раджу послухати, мені самому подобається часом слухати. Крім того, в цьому році мені запропонувала зіграти на фестивалі, і ми продовжили далі після фестивалю теж Ельвіра Сархаліл. Взагалі, як я вже казав, я почув вперше кримсько-татарську музику в її виконанні, і для мене тому це для мене була дуже велика честь, коли вона запропонувала мені грати разом. Я переживав, тому що до того я виконував на публіку, може, 2 кримсько-татарських композиції всього своєю групою. А тут треба було готувати цілу програму. Це було складно, тому що в нас було дуже мало часу готуватися. Ми трохи готувалися віддалено, потім у нас було 2 репетиції буквально перед концертом, коли вона приїхала з Криму. Але вам вдалося зробити дуже гарний, дуже цікавий концерт. І ми продовжуємо наші проби, ми робимо нові записи, і надіюсь, що з цієї програми ще щось далі вийде. Я думаю, що вийде. Я пропоную послухати зараз виконання Ігоря Ходжаніязова і Ельвіри Сархаліл, і далі ми продовжимо. Bahçamıza çiçek var, aman kokulur, malum kokulur. Bir eli bir
Дякуємо. Це виконання Ігоря Ходжаніязова і Ельвіри Сарихаліл. Дуже гарний тандем вийшов. Розкажіть, будь ласка, а що за пісня? Я навіть не знаю такої пісні. І ви граєте на сазі Бахламі. Це, дякую за питання. Це дуже цікава пісня. Вона, очевидно, ще часів Кримського ханства, тому що вона є і в кримських татар. Якщо пошукати, вона частіше всього цей варіант є варіант поширений з Софрамза Üç Yemek Бар, чи не знаю, ну, Софрамза. Вона є і в кримських татар, вона є і в караїмів, вона є і в урумів в Приазов'ї. Власне, я слухав архів записів, польових записів приазовських греків, саме урумів, які робив Олександр Гаркавець в 1980-х роках на бобінний диктофон. Там дуже величезний архів, він є в публічному доступі, його можна скачати, слухати. Там слухати, не переслухати, дуже прекрасні записи є людей, які народилися в 1890-х роках, 1900-х, 10-х роках. І ця конкретна пісня мені дуже сподобалася. Вже зараз не згадаю конкретно з якого села. Я її сам слухав, я її попробував разом з дружиною зіграти. Вона достатньо складна, особливо складно те, що співають люди без акомпанемента. І вловити ритм дуже тяжко, тому що ця пісня початково ритмічна, але коли людина співає без дари, без кимани, без нічого, ритм Дуже складно. Ритм справді губиться, бо людина співає, як їй зручно. І якщо ти не знаєш цю пісню, не знаєш, як вона має бути, то ти губишся. І от якраз коли Ельвіру запросили цього року виступити на фестивалі в Крачківці Полтавській області, це фестиваль кобзарського і етнічного, і народного мистецтва, іншого теж, і старовинної музики в тому числі, то Ельвіра зразу сказала, давай будемо всі пісні, які ти від урумів знайшов, граєш, давай попробуємо їх зробити. І ми взяли цю пісню в тому числі. Вона звучить же прекрасно. Прекрасно звучить. І нова пісня, ми такою є в записі в програмі Єрла Сазм. Є. Є така. Так. А крім того, ми знайшли цю... Я знаю, що є ця ж пісня, в мене є книжка караїмського дослідника Авраама Кефелі. Він живе в Ізраїлі вже давно. Він сам, як сказати, обробив дуже великий масив пісень, перевів їх в ноти, написав, надрукував тексти і видав книжку. За що я дуже дякую. І цей текст, який співає Ельвіра, це саме з його книжки, це саме караїмський текст. При тому в Караїмі зафіксовано 3 різних варіанти текстів, в урумів може 2-3 різних варіанти, і як мінімум один є в кримських татар. І ми взяли цей варіант, конкретно цей варіант більше сподобався Ельвірі. Мелодію Ельвірі підказали, як краще її вписати в ритм інші музиканти. І так ми разом її зробили. Багато всього робили, щоб дуже багато. Так. Але що мені цікаво, що ця ж пісня, виявляється, цю ж пісню зробили, записали польські виконавці в 20-му році. Я про це знав тільки недавно. Є така виконавиця Кароліна Тіха. Вона починала з такої дуже своєрідної електронної поп-музики. Мені дуже подобається, дуже така цікава музика. А потім почала більше додавати туди народних мелодій, і вона видала в 17-му чи 18-му році альбом
татарський альбом, так званий. Вона починала з польських татар. Але в польських татар немає своєї музики окремої, музика така сама, як в поляків і білорусів сусідніх. І через то вона вирішила об'єднати в одному альбомі пісні кримських татар і казанських татар. Що для мене дуже дивно. Тобто кожну пісню окремо мені подобається слухати, але як альбом я його не можу сприймати. І в 20-му році вони ще записали з своїми музикантами караїмський альбом тепер. І перша ж пісня на цьому альбомі це сама пісня, тільки з іншим текстом. Незалежно одні від одних. Ви розповідаєте, дуже цікаво. Так. І питання про саз. Чи саз, чи баглама. Да, чи саз з баглама, тому що коли відкриваєш там кримськотатарську літературу, там завжди саз. Джеміль Ага нам завжди каже, що треба говорити баглама. Проблема яка? Саз – це загальне слово, це як інструмент взагалі, інструмент такого типу взагалі. Баглама – це один з варіантів цього саза. Більшість сазів відрізняються тим, як вони строять. І в Криму була в першу чергу поширена баглама. Багламовий стрій. Я, до речі, був переконаний спочатку, що такого не може бути, тому що в Туреччині багламовий стрій характерний тільки для східної Туреччини. На Балканах цей стрій не знають, в центральній Туреччині його не знають. Цей стрій знають в східній Туреччині, його знають в Грузії, в Дагестані. Я думав, що кримська музика не дуже схожа на ту музику. Але потім я перечитав статті і знайшов у дослідника Кончевського, він в 20-х роках їздив в експедиціях, що стрій, отакий-то стрій, я дивлюся, це стрій баглама. І я багато чого, я до Джеміля Ага ходив, коли він тут в Мусафірі виступав, я багато разів ходив до нього, слухав, як він грає, я багато чого переймав у нього. І бачу, що стосовно саза, він дуже багато чого практично знайшов того самого, що я бачу в джерелах. Так, це справді, скоріше всього, що так і було. Але крім баглами, Кончевський наводить ще два різних саза. Два інших саза. Просто саз, баглама і булгарія. Булгарія для мене дуже загадкова назва, тому що я знаю цю назву з Єгипта і знаю цю назву з острова Крит. Тобто це південні краї. Це питання, що треба вивчити. Крім того, в Криму був варіант чонгур. Чонгур – це теж різновид баглами? Чонгур? Очевидно, так. Наприклад, грузинська чонгурі строїть так само, як турецька баглама. Крім того, Ях'я Шарфедінова в книжці описується саз, але він описується зовсім по-іншому, ніж в Кончевського. Там не три ряди струн, тут ми бачимо на цій багламі грецькій, тут три ряди струн, в кожній по парі. Приблизно так само було і в більшості кримських сазів три ряди, а от Шарфедінов описує саз з двома рядами струн. І дає його три різних способи, як він може строїти. Скоріше всього, що праві були і Шарфедінов, і Кончевський. В Криму було кілька різних сазів, що підтверджується, і фотографіями теж. Є відомі фотографії, наприклад, до часів окупації з ряженими дівчатами з маленьким таким сазом. От в нього якраз два ряди по дві струни. І так само є одна фотографія мандрівного музиканта в Масандерівському монастирі під деревом. В нього так само два ряди по дві струни. Очевидно, це той саз, який писав Шарфедінов, а інші сази – це ті сази, які писав Кончевський. І два різних дослідника не згадали про інші види сазів. Тому що виходить, що стільки всього не досліджено, стільки всього
неописаного, яке що ще треба досліджувати, Я для копати. себе дуже багато нового зараз узнала, тому що стільки різновидів сазів є. Це теж щось нове. Дійсно, ви робите дуже важливе дослідження. Ви казали про ногаїв, що були дуже такі спільні стосунки між українцями та ногаями. А от приазовські ногаї, що можна розповісти про їхню спадщину? Приазовські нагаї, що я про них знаю? По-перше, я читав кілька прекрасних статей українського дослідника, і боюсь припинитися з прізвищем. Мені здається, що прізвище Грибовський. Він сам написав монографію про нагаїв саме на Приазові. Приазові мається на увазі це сучасний територія між Маріуполем і Мелітополем. Це вже етап, коли більша частина території нагаїв вже скажімо так, звільнена від нагаїв військовим шляхом, тобто їх звідти вигнали, почали заселяти колоністами українцями, колоністами німцями, колоністами болгарами і так далі. І приблизно до 1856 року невелика група нагаїв все ще продовжувала жити більш-менш традиційним способом на теперішній Мелітопольщині, Мелітополь, Бердянськ, в тих краях. Їх вже заставили там осідати, не давали їм землі стільки, щоб можна було кочувати. І землі там насправді достатньо бідні для того, щоб жити, щоб в тих умовах жити осідло. Тому після Кримської війни в 1856 році більшість з них переїжджає або до Туреччини, або на Кавказ, або в інші місця. Там була така ще цікава історія. В кінці 18-початку 19-річчя між падінням Кримського ханства і Наполеонівською війною була спроба місцевого бія заснувати ногайське козацтво. Це достатньо з одного боку цікаво, з другого боку курйозна історія, тому що все закінчилося як кілька подібних проєктів розпилом державного бабла. Він казав, що я тут організую козацтво, ви дайте гроші, а я забезпечив їх людей зброєю, і ми виступимо в будь-яку війну для вас. Тому що подібний експеримент був успішний перед цим з калмиками. Калмиків організували по прикладу козацьких полків, і калмики показали себе в боях для Російської імперії дуже успішно. Здається, цього бія звати було Баязид. Він, по-перше, організовував все так, щоб представники його роду були на всіх хороших місцях, щоб отримали більше грошей. Він закуповував дешеву, погану зброю і набагато менших кількостях, ніж треба було. А звітував, що всі гроші освоєні. І коли приходила комісія, він підкуповував комісію, яка мала би визначити. І комісія писала, так, прекрасно озброєне військо з Ногаїв живе на річці Молочній в Мелітопольському уєзді Херсонської губернії. Потім, звичайно, це все викрилося. Баязета відправив почесне заслання десь на Волгу, чи в Самару, чи куди. І козацтва ніякого не відбулося. Дуже подібна історія була з переселенням сербів в Україну 2 рази, причому 2 рази розпилювали гроші і нічого не відбувалося по факту. Стандартна історія. Тим не менше, нагаї ще лишалися в тих краях до 1856 року, і дуже прекрасно, дуже нам повезло, що німецький дослідник, швейцарський німець Шляттер, здається, Домінік, з'їздив до нагаїв, 3 рази їздив, описав їх прекрасно побут в книжці і видав в 1830 році в друком.
І зараз ця книжка і засканована, і вона є розпізнана, її можна просто кусками заганяти в онлайн-перекладач, як я роблю, і читати там. Дуже багато інформації, якої ніде більше немає. Там рецепти є, там, як приготувати бозу, як приготувати, що там, як приготувати айран. Такі ногайські татарські традиції. Так, абсолютно. Описує, які страви поширені, які звичаї. Там пише, що сусідні німці сильно конфліктують з нагайцями, не довіряють їм. А німці, що характерно, це були колоністи меноніти. Це така була секта, точніше навіть зараз є, яка вважала, що будь-які новшества противними релігії. І вони тікали з Німеччини від індустріалізації, від модернізації в степи, щоб тут жити старовинним укладом. І вони дуже підозріло ставились до всіх чужаків, а до мусульман то взагалі два рази підозріло. І він каже, що не сприймали навіть нагаїв за людей, вважали, що обов'язково щось вкрадуть. І каже, що тільки така твердолобість цих менонітів не дає їм зрозуміти, які прекрасні люди ці нагаї. Хоча сам Шлятер, він дуже обережно ставився до православних, до євреїв, до греків. А от мусульман чомусь любив і дуже гарно описав. Це такий феномен теж. Ігоря, а ви були у Криму? Був 2 рази. Але, на жаль, обидва цих рази я там практично не стикався з кримськотатарською культурою. Все, що я запам'ятав, це якісь кафе, які траплялися по дорозі, і надписи там «Кримтатар Джумхурієт», «Крым Джумхурієт», «Автоном Джумхурієт». Ну, Крым Джумхурієт, я думаю, що нас все-таки буде. І от у нас 2 хвилинки залишилося, щоб тримати тему Криму на порядку денному. Що можна зробити у культурному напрямку? Я думаю, що кожен тут повинен відповідати сам за себе, тому я скажу, що я буду старатися грати цю музику, по-перше, розказувати про цю музику, тому що я на цьому ж самому фестивалі, на якому ми виступали, побачив, що дуже багатьом людям цікава музика, дуже багато людям цікаво знати про історію. Треба продовжувати, треба поширювати знання. І ці знання рано чи пізно знайдуть своє місце в серцях, в головах людей. Дуже вам дякую за ваше дослідження. Я для себе відкрила сьогодні багато нового, дуже цікавих фактів. І дякую вам за вашу роботу. Дуже дякую вам. Сыздачок Саголнос. Ну і ми завершуємо наш блог. Я нагадаю, гостем нашої програми був дослідник історії музики, ще й програмист Ігор Ходжаніязов. А далі ефір продовжать мої колеги. Будьте в СТР.